Олександр Краснолуцький, перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України, доєднується до нашого ефіру. Добрий ранок. Доброго ранку. Скільки часу знадобиться для того, аби всеосяжно оцінити наслідки цієї діяльності росіян, маю на увазі підрив дамби на Каховський ГЕС? Ну, бо йдеться не лише про затоплення, йдеться і про популяцію риб, як ми щойно згадали, і про багато інших факторів. Хочу сказати, що затоплення відбувається як правого берега Херсонської області, так і лівого бережжя, яке є окуповане російськими терористами. Відповідно, доступ туди на сьогоднішній день неможливий. Також, за нашими прогнозами, ще декілька днів буде вода перебувати, потім вона буде стояти і десь ближче до 20-х чисел червня вода почне спадати, і тоді ми зможемо побачити, що відбулося на тих територіях підтоплених, які під контролем української влади, а ті території, які окуповані, ми зможемо їх оцінити збитки тільки після того, як буде повністю деокупована територія, і фахівці екологічної інспекції, лабораторії зможуть взяти проби ґрунтів, зможуть взяти проби води на тих територіях, які на сьогоднішній день окуповані. Але чи можна вже прогнозувати, що означає, що вода спаде і далі що? Що буде з ґрунтами, з ґрунтовими водами, з флорою, фауною, врешті-решт, яка була і в Каховському водосховищі, і на тих територіях, які тепер затоплені? Так, ми вже зараз складаємо прогнози, моделюємо ситуації, і від того, що стосується ґрунтів, хочу сказати, що від того, що розлилася вода, були розмиті тверді побутові відходи, були потрапляння нафтопродуктів у воду, були потрапляння продуктів життєдіяльності людини. Були потрапляння від скотомогильників, де зберігалися, захоронювалися тварини і так далі. Тобто все це потрапляло у воду. Зрозуміло, що все це, від того, що вода стоїть, воно буде осідати на низ і буде проходити до ґрунтів. Тобто буде відповідне засолення ґрунтів, забруднення ґрунтів, але наскільки вони будуть забруднені, щоб їх в подальшому використовувати для ведення того ж самого сільського господарства, зараз важко спрогнозувати, тому що для цього потрібно взяти проби ґрунтів і зрозуміти, наскільки вони забруднилися. Також хочу сказати, що від швидкості води, яка була, буде і розмив поверхнево родючого шару ґрунту, який буде уходити, і відповідно для відновлення там ґрунтового покриву потрібно буде 30-40 років для того, щоб відновився ґрунтовий покрив. Тому це дійсно проблема, з якою ми будемо ще довго мати певні наслідки. Каховське водосховище і ті терени, які тепер оголилися, там, де вода відійшла, ми бачили це частково на Дніпропетровщині, частково це відбувається, наскільки я розумію, теж на Запоріжжі. Щодо якраз ось цих відтинків, чи є розуміння, що надалі буде відбуватися з цією площею? Ну, бо тривалий час ці терени перебували під водою. І які процеси зараз будуть відбуватися в найближчому майбутньому, власне, от з тими так званими оголеними територіями, там, де вода відійшла? Ну, ще раз говорю, потрібно буде провести ґрунтові дослідження, взяти проби ґрунту, зрозуміти, наскільки він забруднений, і, скоріше за все, що там потрібно буде проводити заходи з рекультивації порушених земель, певні земельні ділянки потрібно буде консервувати для того, щоб вони відновлювали свою природну родючість і, відповідно, поверталися до свого природного стану. Але все це можна буде сказати тільки після того, як будуть проведені дослідження. Хочу також сказати, що від того, що вода підтопила дуже багато дійсно водноболотне угіддя, Рамсарське угіддя, затопила смарагдову мережу, це місця гніздування і місця зупинки перельотних птахів, і так і гніздування птахів. Відповідно, дійсно, на сьогоднішній день під загрозою знищення перебувають сотні тисяч птахів, особливо птахів, і десятки тисяч тварин, які знаходили там притулок і знаходили своє місце життя на цих територіях. Відповідно, що зараз з ними відбувається, знову ж таки, через воду і в певних моментах неможливості досягнення до тих територій сказати важко, але ми прогнозуємо, що ми будемо мати величезні втрати саме біорізноманіття. Чи можна говорити про те, за скільки років його вдасться відновити? Якщо для ґрунтів треба 40 років, то що з тваринами, птахами? Справа в тому, що
як ви вже говорили, і хочу підтвердити, дійсно на цих територіях є багато національних природних парків. Національні природні парки вони створили для зберігання червонокнижних, і там є червонокнижні рослини, тварини, які унікальні. Саме вони знаходяться виключно в цьому регіоні. Тому ми можемо, є загроза, що ми можемо втратити взагалі певні види тваринного і рослинного світу, і їх відновити взагалі не вдасться. Тому що, ще раз говорю, вони лише для південного регіону ці тварини, види тварин і рослин є унікальними, і вони тільки живуть на цих територіях. Відповідно, якщо буде було повністю знищене їхнє місце, їхній ареал життя і існування, то певні види тварин ми прогнозуємо, що ми напевно і рослинного світу ми напевно зможемо втратити назавжди, тобто ніколи вже не відновимо. Те, що потрапило до цієї води, йдеться і про нафтопродукти, про потрапляння мастила, теж інформація така з'являлася, ну і так само наявність мін, теж це такий ризик. Чи є зараз можливість оцінити стан води, куди ця вода потрапить і чи є загроза для інших водойм, Інгулець, навіть Дніпро? Так, на сьогоднішній день проходить моніторинг і беруться забори проб води. Вода дійсно є забрудненою. Ми провели моделювання по нафтопродуктах. Частина нафтопродуктів, які потрапили у воду, буде затримана на лівому березі річки Дніпро і відповідно там осяде. Але велика частина потрапить до лиману і відповідно з лиману вже піде до Чорного моря. Тобто ми прогнозуємо, що буде забруднений і лиман, буде частково забруднене і Чорне море. Також від мора риби, яка пішов мор риби, також на сьогоднішній день є літній період, коли риба буде розпадатися і залишки ці також будуть потрапляти до лиману і певною частиною Чорного моря. Тобто ми говоримо про загрозу не тільки для України, а ми говоримо про загрозу Чорноморського регіону. Як може вплинути те, що в Чорне море одночасно вилляться стільки прісної води, чи вплине це на флору і фауну Чорного моря? І водночас руйнування Каховської ГЕС, чи вплине на те, наскільки високо і далеко зможе солона вода підніматися по Дніпру? Чи буде вона підніматися, адже в місті вливання є така історія, а наскільки далеко може піти? Вона частково буде дійсно підніматися по території Херсонської області. Ми прогнозуємо засолення, там значне засолення ґрунтів, яке в подальшому потрібно знову ж таки буде проводити заходи по її рекультивації, тому що ґрунти будуть засолені і непридатні в подальшому для використання для сільськогосподарських потреб і взагалі для будь-яких потреб. А що роблять із засоленими ґрунтами? Чи можна їх повернути в родючий стан? Так, для цього є заходи, які передбачаються, знову ж таки, від ступеня засоленості і від ступеня забрудненості. Проводяться заходи з рекультивації, це технічні заходи, проводяться заходи з консервації цих земель, коли ґрунтам дають можливість їх виводити з господарського використання на 20-30 років і дають можливість їм відновитися природнім шляхом. Тобто це відновлення може відбуватися і природнім шляхом безпосередньо. Щодо відновлення після війни, чи зараз взагалі є, бодай, якась дискусія про те, потрібно чи не потрібно відновлювати дамбу, відновлювати таким чином Каховське водосховище, і скільки це часу може зайняти? От як виглядає розуміння зараз? Ну, для того, щоб говорити там про відновлення Каховського водосховища, насправді Каховське водосховище, воно мало декілька функцій. Вони мали функцію як і забезпечення питним водопостачанням, і на сьогоднішній день ця проблема вирішується шляхом перекачки води з інших водосховищ, які знаходяться в Дніпровському каскаді. Крім того, Каховське водосховище внесло і певну, там створили за ці роки існування Каховського водосховища, створилася певна своя екологічна фауна, де дійсно жили і перебували птахи, риби, живі тварини. Щодо його відновлення, то за прогнозами, знову ж таки, наших аналітиків, для того, щоб наповнити повністю цю територію знову водою, а проектна територія Каховського водосховища становила 200 гектарів, для того, щоб його повністю наповнити водою, потрібно буде десь 2-3 роки. Тому це знову ж таки після відновлення і за сприятливих режимів і за сприятливих погодних умов. Тому от на сьогоднішній день така модель. Розкажіть, будь ласка, чи міністерство вже контактувало з якимись міжнародними партнерами? Як вони реагують? Що вони кажуть?
у відповідь на ваші заклики? Ми постійно на контакті з міжнародними партнерами, працюємо з різними конвенціями для того, щоб засудити дії Російської Федерації. На сьогоднішній день ми офіційно ще не отримали, але на зв'язку кожен день з міжнародними партнерами і неурядовими організаціями. Природа співпраці, яка вона може бути, власне, з цими партнерами, з організаціями? Ну, по-перше, ми розуміємо, що має бути оцінка, засудження, визнання того, до чого допровадила Росія. Але це не все. Тобто, окрім констатації, має бути і певний алгоритм співпраці. Чого би ви прагнули як міністерство, і ми всі би прагнули від них як Україна? Ну, ми можемо говорити про те, що на сьогоднішній день наші міжнародні партнери нам допомагають з тими ж самими моніторингом, лабораторіями. Ми говоримо про те, що наші міжнародні партнери готові нам допомагати і в відновленні ґрунтового покриву, те, що ми говорили. І ми, якщо сьогодні говоримо про збереження біорізноманіття, то це і потрібно здійснювати будівництво пунктів реабілітації для диких тварин, ті, які постраждали, ті, які будуть скалічені, але залишатися живими. Тобто ми говоримо про те, що напрямки насправді на сьогоднішній день по співпраці є дуже багато. Це як і допомога, методична допомога, це так і практична допомога. І по всіх цих напрямках міністерство на сьогоднішній день з міжнародними партнерами працює. А можна зараз хіба виокремити деяких, якщо це можливо, з ким зараз найбільш інтенсивна співпраця і з ким комунікуєте впродовж останнього часу? Я би не хотів когось виокремлювати, щоб когось не забутися і не отримати образи від того, кого не назвав. Тому розумію. Дійсно, на сьогоднішній день є багато і контакти йдуть. Не хотілося б когось окремо виділяти. Розуміємо, так. Взагалі, на вашій пам'яті, чи були в світовій історії такі руйнації дамби, які мали би такі наслідки, як в Україні? Ну, те, що зараз ми говоримо, що це вперше така от масштабна катастрофа, і взагалі це сама масштабна катастрофа, яка сталася з моменту повномасштабної війни в Україні. І такою, в принципі, найближчим часом, враховуючи, що Каховське водосховище є одним із найбільших водосховищ взагалі на європейському континенті, то відповідно таких катастроф у нас не було. Спасибі, Олександре. Олександр Краснолуцький, перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України, був з нами на прямому зв'язку.